І гість нашої студії Віталій Кличко, мер Києва, як і обіцяли. Доброго вечора. Доброго вечора. А отже, скажіть, будь ласка, оця ситуація, взагалі у столиці дуже багато проблем, і транспортна, і проблема з МАФами. А чи вдасться все ж таки вам її якимось чином вирішити? От підприємці взагалі готові вийти на Майдан? Проблем у нас дуже багато. Ми намагаємось вирішити всі проблеми. Великий тиск часу, нам потрібно реалізовувати реформи. Зараз я також побачив цей сюжет про МАФи. З МАФами потрібно наводити порядок, тому що у нас велика кількість МАФів, незаконно. Більш того, вони заважають пересуватись людям. Більш того, багато людей, хто стоїть, не сплачують пайову участь. Більш того, в Київ превращається на такий званий, в поганому розумінні, Шанхай, де вони не тільки не допомагають, вони ускладняють пересування людей і роблять дуже поганий зовнішній вигляд нашої столиці. Тому до весни ми зараз кожен день демонтуємо 10 МАФів приблизно. Зараз закупуємо техніку, і це буде набагато швидше проходити. І обіцяю киянам, що до весни ми лад з МАФами наведемо. Не просто зараз утверджений для предприємців новий план. Він буде утверджений, будуть видаватись дозволи на МАФи, де вони можуть стояти. Але це повинно бути узгоджено, по-перше. По-друге, кожен представник, хто працює в МАФі, повинен платити за електроенергію і за можливість працювати в міський бюджет. Велика кількість МАФів стоїть незаконно і нічого не сплачують. Дивіться, яким чином ви будете вирішувати проблему забезпечення людей, які втратять робочі місця, якщо ви хочете практично всі МАФи перебрати, незаконні, наскільки я розумію. Чи будете ви, не всі. Ми які хочемо. Незаконно встановлені? Незаконно встановлені. Отже, ті люди, які все ж таки втратять через ці, скажімо так, реформи, свою роботу, якимось чином ви будете їм допомагати? Я впевнений в тому, що у Києві, якщо є бажання, роботу можна завжди знайти. Я особисто беру участь, коли знімають МАФи, спілкуюсь з ними. Людина каже, ну як ми можемо? Якщо ми даємо можливість перенести МАФ, він каже, ні, там погано торгувати, ми хочемо встановити МАФ, щоб він стояв тут. Ну добре, краще тоді на Хрещатику, багато людей ходить, можна встановити. Повинні бути правила, чіткі правила. І правило, якщо ми хочемо бути європейською столицею, сучасним містом, ми повинні цих правил дотримуватися. Ну, дуже хочеться, щоб дійсно в найближчий час столиця не виглядала як великий базар. А далі не менш важлива тема – це ось цей транспортна проблема, яка виникла сьогодні у киян. Скажіть, будь ласка, що ви скажете про оцю заборгованість? Коли вона виникла і скільки вона складає? Заборгованість виникає поступово. Велика кількість людей, які користуються пільгами і не сплачують за свій проїзд. Нам потрібно отримувати, це прописано в законі, компенсацію від Кабінету міністрів. Кабінет міністрів гроші не сплачує, в бюджеті в цьому напрямку у нас велика дірка. Більш того, ми розуміємо, що нам вже довгий час потрібно повишати стоїмость проїзду. І багато політиків, вони, мотивуючись політичними, це непопулярні речі, не піднімають. І на сьогоднішній день ми вже стаємо на грані такого колапсу. Я багато разів казав, ми вимушені підняти тарифи. І в метро... Наскільки? Як мінімум вдвічі. Тобто, якщо сьогодні 1,5 гривні коштує автобус, тролейбус, трамвай, це буде 3 гривні, і метро буде коштувати 4. І це вимушені кроки, тому що... Коли це станеться? Ми бачимо, початок наступного року. Початок наступного року, чітко я не можу вам сказати зараз, ми обов'язково оприлюднимо.
чітку дату, але ми вимушені це робити для того, щоб, по-перше, нам потрібно закупати новий транспорт, нам потрібно виплачувати заробітну платню людям, нам потрібно розбудовувати інфраструктуру, транспортну інфраструктуру міста, будувати нові мости, ремонтувати дороги. І, на жаль, в такому складному стані зараз знаходиться бюджет міста. Нам Кабінет міністрів сьогодні, та ситуація склалась з транспортом, тому що нам не компенсують пільговиків, які зобов'язаний Кабінет міністрів компенсувати. Скажіть, будь ласка, оці малозабезпечені верстви населення, пенсіонери, вони будуть їздити по пільговій вартості? Чи безкоштовно, правильно? Вони пересувати безкоштовно, і майже половина людей, які пересуваються транспортом, не платять за свій проїзд. І з цим пов'язана та велика заборгованість, яку повинен Кабінет міністрів компенсувати. Компенсацію ми не отримаємо, і у нас такий колапс, тому що в бюджеті грошей нема. Ми знаходимо гроші, ми знайшли гроші. Ми через те, що уряд не перераховує компенсації, цей фінансовий тягар лягає на бюджет Києва, міста і на киян. Ми знайшли частково, виплачуємо гроші з бюджету, але сьогодні ми компенсували вже спочатку 10, потім ще 17, 27 мільйонів ми знайшли. Зараз ми знайдемо 50 наступні дні, до кінця року може бути 80, але заборгованість у нас є на сьогоднішній день 130 мільйонів гривень. І ці гроші нам потрібно. Ми, знаєте, пам'ятаю, якось обіцяли, що до 2000 року ми будемо жити в комунізмі, але ми живемо в реаліях і риночної економіки, і ми повинні відштовхуватись від правил, які на сьогоднішній день є. Безкоштовного нічого немає. І нам потрібно за це платити. Зараз... Чи будуть завтра їздити трамваї? Це найголовніше питання, яке киян зараз пробує. Ми спілкувалися з профсоюзами, і дуже важливо, щоб трамваї... Одне депо, ще питання не вирішено по одному депо. Якщо завтра трамваї не будуть їздити, ми будемо компенсувати це, запустимо автобус, тролейбус, додаткові маршрути, для того, щоб якимось чином не було у нас колапсу в пересуванні киян по місту. А взагалі, чи є, можливо, в інших сферах подібні проблеми і подібна заборгованість, чого можна чекати? В складному стані ми отримали місто, і дійсно заборгованість дуже велика. Ми повинні зараз зробити реформу, може бути непопулярна реформа, але іншого виходу у нас немає. По метрополітену у нас велика заборгованість. За будівництво станцій ще заборгованість складає біля 300 мільйонів гривень, які ми повинні дати. Заробітна платня десь 40 мільйонів гривень. Я сьогодні казав, 130 мільйонів гривень – це Пастранс. У нас є заборгованість за ліки, це складає близько 100 мільйонів. Тобто, нам зараз потрібно, я вже багато разів казав, місто Київ – багато міста, але так складається, що вилучають гроші. 9,5 мільярдів гривень було вилучено, 50% податку на фізичних осіб. І завжди я наголошував, податки киян повинні залишатися у місті Києві. Тоді ми зможемо нормально функціонувати. Зараз ці гроші вилучаються. Хочу звернути вашу увагу. Нема жодного міста в Україні чи регіону, де вилучається 50%, всюду залишається 100%, тільки у Києві така, знаєте, дискримінація. Зараз я спілкувався із прем'єр-міністром, із міністром фінансів щодо формування наступного року бюджету міста. І ми повинні вирішувати проблеми міста і розраховувати бюджет наступного року з такого, щоб такої ситуації у нас наступному році ні в якому разі не було. Давайте більш, певно, позитивні теми. Скажіть, от свято Святого Миколая наближається, до речі, кажуть, з першою зіркою не стає. Які, можливо, акції ви плануєте у столиці безпосередньо для діток робити? Дуже багато заходів ми плануємо, дуже багато заходів. Я хочу завтра запросити, буде відкриття новорічної ялинки на Софійську площу.
До речі, вона цього року не така, як завжди. Чому ви вирішили саме на Софіївській площі? Її? Ви знаєте, філософське питання не така, як завжди. Завжди. Багато років, до 60-х років минулого століття, завжди святкувалось Новий рік на Софіївській площі. Тільки після цього вже перейшли до Майдану Незалежності. Ми повертаємось до тих традицій, які до гарних традицій. От, до речі, про традиції. Що Святий Миколай принесе, наприклад, вашій дружині? Вже встигли дізнатися? Це таємниця, тому що це повинен бути сюрприз. Несподіванка повинна бути. І тому я не хочу зараз оголошувати. І вам дякую. Подарунки повинні бути завжди такими приємними речами. І вам щиро дякую за те, що приділили час. Дозвольте потиснути вам руку. Гарного вечора. Гарного вечора. Гість студії каналу «Тивай» Віталій Кличко, столичний голова.